До акції залучаються по нашій лінії з від 3 політичних сил з кожного району. З кожного району будуть теж організовано їхати колонами наші 3 політичних сил і всі ті, хто хочуть доєднатися. І просимо вас теж долучитися. Люди прекрасно розуміють цю ситуацію, бачать, що відбувається, як відбувається. І тому, власне, ті багатотисячні акції, навіть не дивлячись на погоду, в Вінниці йшов дощ, у Львові йшов сніг. Але ця акція показала, що вже українська нація перестає бути байдужою. Наша акція на Тернопільщині буде найбільш людною, збереться саме більше людей. Ми очікуємо близько 15-20 тисяч людей. Я думаю, це так буде. І думаю, погода нам цьому посприяє. Але я думаю, яка б погода не була, у нас люди зберуться, у нас люди активні. Акцію протесту «Вставай, Україну» вже провели у Вінниці, Ужгороді, Львові. У Тернополі її проведення запланували на п'ятницю, 29 березня. Учасників збиратимуть на проспекті Степана Бандери біля символічної могили воїнам УПА. Учасники вирушать пішою ходою до пам'ятника Степану Бандері. О 17-й годині там розпочнуть віче. Наприкінці акції організатори планують прийняти резолюцію з вимогами до діючої влади.